Ми повністю перепрофілювали свою діяльність від початку війни на гуманітарне реагування на кризу. Старалися випрацювати різні логістичні схеми. Дякувати Богу, вже трохи перепрофілювали діяльність волонтерів. У нас є служби, котрі відповідають за певні напрямки, і вони дуже часто є професійні, так, тому вони закривають наші потреби дуже-дуже професійно. Звичайно, що наші люди нам допомагають. І перші дні війни це практично була допомога, яку ми закумулювали до того часу. Або наші люди принесли нам сюди, нам допомогу. Єдиний волонтерський центр, там ми дуже тісно з ним співпрацюємо в дуже-дуже багатьох моментах. І щодо продуктів харчування, щодо медикаментів і гігієни. А зараз ми так само отримуємо гуманітарні вантажі з-за кордону. Та? Це і продукти, і засоби гігієни, медикаменти, ковдрі, одяг. Все, що нам необхідно для того, щоб допомагати людям. Ми стараємося допомагати людям на Сході через наші осередки в різних містах України. Вже ми відправили дві фури продуктів та засобів гігієни. Сьогодні очікуємо на прибуття третій, що ми могли відправити. І будемо старатися щодень, щодва відправляти цілий вантажний автомобіль, цілу фуру з продуктами, засобів гігієни, потрібними медикаментами та потрібними засобами для міст, котрі знаходяться під обстрілами. Ми стараємося допомогти людям, котрі приїжджають сюди. Та це є біженці з наших регіонів, котрі знаходяться під російськими обстрілами. Мало коло 300 місць, де ми приймаємо людей, та? Де люди можуть жити, де є душ, де є харчування і тому подібне. Та? Крім того, ми харчуємо вимушено переселених людей, надаємо продуктові набори, як на місцевому населенню, так і людям, котрі приїхали. В даний момент ми видали, певно, тільки за цей тиждень десь коло 1500 наборів харчування тут. У нас є психологи, котрі працюють у наших базових центрах, бо ми приймаємо, у нас є кілька локацій. Якщо є волонтери, котрі готові, наприклад, психологи, котрі готові допомагати, це нам вони потрібні. От волонтери, котрі розуміються на логістиці, вони нам є обов'язково потрібні. Але в кожному випадку, коли хтось хоче послужити, то може прийти до нас, і ми спробуємо перенаправити його той відділ, котрий потребує рук. Це тільки початок гуманітарної кризи, яку ми маємо в Україні. Ми ще абсолютно не вийшли навіть на середину чи на якесь плато. Та? І тому засоби для реагування будуть потрібні постійно. Та? Тобто ми закликаємо людей, по-перше, відкрити свої домівки для вимушено переселених людей, бо цього не вистачає. Нам катастрофічно не вистачає місць, де люди можуть жити. По-друге, продукти харчування та довготривалого зберігання, в першу чергу, вони будуть постійно необхідні. Засоби гігієни будуть постійно необхідні. Хоча ми отримуємо гуманітарні вантажі, та, але ми стараємося ці гуманітарні вантажі максимально перенаправити на схід, де є набагато більш харчуще обставини, як в нас. Та. Все ж таки, в даний момент ми не маємо тут обстрілів. Ми можемо отримувати за кордону щось, а вони не можуть. Та. Буквально їм не вистачає навіть питної води, яку ми так само відправляємо туди. Люди так само опинилися у критичній ситуації. Вони лишилися без домівки. І зараз вся Україна подає один одному руку допомоги. Як колись Любомир Гузар казав, немає сходу і заходу, немає півночі і півдня. Але ми маємо ті, хто люблять Україну, чи ті, хто її не люблять. От, власне, зараз весь народ об'єднався. Ми робимо те, що можемо зробити. Але дуже важливо є Не то, щоб всі потреби задовольнити, а дуже важливо є серцем людину прийняти.